Сучасний стадіон відкрили у Тернопільському мікрорайоні Кутківці. І мультиспортивний стадіон містить футбольне поле, легкоатлетичні доріжки, тенісний корт, майданчик для гри у волейбол і баскетбол. Звели стадіон 2 роки тому, там займатимуться студенти Тернопільського західноукраїнського університету, адже на кошти вишу, також Міністерства освіти та науки України спорудили цей об'єкт. Отож, крім студентів, я сподіваюся, що відвідувати матимуть змогу місцеві жителі, учні місцевої школи, усі охочі займатися спортом. Побачити новий спортивний майданчик ми зможемо вже зараз завдяки нашій колезі Лілі Лобор, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Кажемо їй доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Саме так по-спортивному у нас розпочинається ранок. І ми перебуваємо на спортивному ядру ЗУНу. Саме таку назву має стадіон, який відкрили нещодавно. І за моєю спиною ви можете побачити тенісний майданчик, а саме майданчик для великого тенісу. Також позаду є майданчики для волейболу та баскетболу. Також тут футбольне поле і також є доріжки для бігу і легкоатлетичного спорту. І зараз про детальніше про те, що тут ще є, а також про те, що ще буде на цьому стадіоні, ми запитаємо у Ігора Підгайного, який зараз поруч з нами. Це заступник директора навчально-наукового центру студентського спорту ЗУНУ, тобто Західноукраїнського національного університету. Отож, пане Ігор, знаємо, що попри те, що відкрили вже стадіон, ще ремонтні роботи тут тривають. Тож, що ще потрібно привести до ладу на цьому стадіоні? Добрий ранок всім глядачам Суспільного. Хочу зазначити в першу чергу, що ця спортивна споруда, на якій ми сьогодні перебуваємо, це є особиста ініціатива нашого ректора Андрія Ігоровича Красувато, який надзвичайно багато уваги приділяє розвитку фізичного спорту серед студентів, викладачів і членів їх сімей. І так як наш національний університет займає ключові позиції серед навчальних закладів України, таке спортивне ядро нам було вкрай потрібне. І за дуже короткий термін, буквально за 2 роки, воно споруджене. Не до кінця, але дещо нам ще треба доводити. Але що сьогодні, ще потрібно? Але що сьогодні ще я просто 2 слова скажу, що ми сьогодні маємо. Ми маємо чудове, прекрасне футбольне поле, глядацьку трибуну з комфортабельними, сучасними пластиковими сидіннями, з накриттям. Ми маємо прекрасний легкоатлетичний сектор бігової доріжки з синтетичним покриттям, яких аналогів в Тернополі поки що немає. Наші спортсмени вже випробували його і надзвичайно задоволені. Про бігове покриття розкажіть детальніше. Що тут, наскільки ви мені казали раніше, що таких доріжок немає жодний стадіон Тернополя, так? Чим вони унікальні і рідкісні? Справді так, тому що тут спеціальне синтетичне покриття, яке пружинить, спеціальне напилення. Як ви бачите, розміточка, і ця бігова доріжка дає можливість сьогодні проводити забіги на 100, 200, 400, 800, 1500 метрів і більш довгі дистанції. Надзвичайно ефективно для підготовки спортсменів легкоатлетів. Відповідно, ми маємо сьогодні 2 спортивних майданчики для гри в великий теніс і ручний м'яч, майданчик для гри в баскетбол і волейбол. Ми ще плануємо в наступному році, тому що стадіон відкритий. Ви знаєте, що 16 листопада в нас був у гостях тут міністр освіти України пан Шкарлет, який дав надзвичайно високу оцінку якості цієї спортивної споруди. І ми плануємо ще в наступному році завершити тут спорудження комплексу нестандартного обладнання силових тренажерів. Ми для занять легкою атлетикою ми ще плануємо встановити сектор для метання молота, штовхання ядра, 2 сектори. І, відповідно, волейбольний майданчик для гри в пляжний волейбол. Це сьогодні в тренді, це сьогодні модно досить. І майданчик для гри в бадмінтон. Тобто йдете в ногу з часом? Звичайно, сьогодні студенти цим цікавляться, і я думаю, це якраз дасть можливість ефективно їх розвивати в фізичному плані. І спортсменам, які готуються до більш серйозного рівня змагань, ефективно себе підготовлять до цих заходів. Тобто значення цього стадіону взагалі дуже велике не лише для вашого університету, але й для Тернополя, тому що займатимуться тут і місцеві жителі, так? Звичайно. Ми однозначно будемо співпрацювати з громадою Кутківецькою. Ви ж знаєте, що в цьому мікрорайоні фактично немає спортивних споруд. З школою 25, загальноосвітньою школою номер 25, в них також немає своїх спортивних майданчиків. І я думаю, що ми з ними будемо нормально співпрацювати, тому що ми розуміємо, що весь вільний час, який не буде зайнятий нашими студентами, значить ми будемо віддавати для занять
ну, жителів мікрорайону і учнів навчальної школи, 25-ї школи. Ми ж чудово розуміємо, що сьогоднішні учні – це завтрашні наші студенти. І якщо будуть здорові наші студенти, ми зможемо підготовити ефективних, висококваліфікованих спеціалістів, якщо вони будуть фізично згартовані, фізично здорові. Це головне. Дякуємо вам. Отож, Ігор Підгайний, про новий стадіон, який відкрили у Кутківцях, в одному із мікрорайонів Тернополя. Студія, передаю слово вам. Сподіваюся, що ваш ранок також буде спортивним. Дякуємо тобі, Лілія. Лілія Лобур, наша кореспондентка із Тернополя, була з нами на прямому зв'язку і зарядила нас спортивним настроєм. А тож бачимо, що тенденція спорту є у всіх наших колег впродовж цього всього тижня. Тож чекаємо на включення тепер вже на біговій доріжці, але у спортивному костюмі. Будемо спостерігати разом із містянами. Отож, друзі, як бачите, на одне спортивне місце для спортивних занять у тернополян побільшало. Тепер не тільки наш колега із Чернігова Олександр Котенко може хизуватися своїми м'язами, робити спортивні включення до ефіру, але й Лілія Лобур тепер буде займатися пробіжками і не тільки.